Всім самий величезний привіт, вітаю вас в Аврора. Подивимось, які знижки на вихідних приготувала нам Аврора і що є з новинок. Я вже бачу новинки. Дивіться, ось таке крем-мило, шоколад та карамель. Я думаю, воно класно буде пахнути. Майже літр, 900 мл. Ціна його 39 гривень. В акції зараз ось це мило. Екзотичні тропіки та нахабний фрукт 500 мл, також пляшка дезодозатором, 32 гривні. Дуже хороше мило дігтярне. Тут 300 грам. Дитяче мило з дозатором, 450 грам, 37 гривень. Я скажу, непогана ціна на ось цей гель для душу кремовий Нівея. Це тут велика вага, 750 грам, 119 гривень. В акції Pantene Pro-V 114 гривень, 400 мл. Тут великий вибір для будь-якого волосся. Шампунь на міцеліарній воді. Також бальзам з цієї серії, вага 200 грам, 49 гривень. Нам щось тут приготувала нова душка, шампунь для волосся зміцнення та ріст, та шампунь для волосся з кератином. Ціна зараз в акції 59 гривень. Шампунь Шаума. В Аврорі можна придбати за 64 гривні, 400 мл, та сухий шампунь Шаума 88. Також, хто користується сульсеною, я користуюсь сульсеною. 109 гривень шампунь. Шампунь пілінг 129 гривень. І засіб лікувальний, профілактичний сульсена 84 гривні. Великий шампунь, кондиціонер, літр. Маски від Калус та шампуні від Калус зараз теж в акції. Тут номінал, об'єм, літр, 109 гривень. В акції кондиціонери для волосся, кондиціонер спрей, 62 гривні. Маски від Доктор Санте, 300 грам. І СЮС можна придбати в Аврорі за 109 гривень, 440 грам. Професійні засоби, шампунь та бальзам. Ось такий набор. Новинка. Спрей для волосся двофазний, кондиціонер для від випадіння. Не для, а від випадіння волосся. 27 гривень зараз в акції. Гель для душу Фа. І великий, ось такий літровий пляшка з дозатором. Зараз теж по хорошій ціні. Кілограм. 94 гривень. Так, ще якась новинка. Гель слайм для душу. Ось така новинка. 200 грам. Баночка. Гель для душа з дозатором від душка 200 грам, 44 гривні. Душка піна для душу, солодка вата, гранат, новинка. Шампунь чоловічий, душка, 3 в одному, пів літра. СЮС чоловічий. Гель для душу Арко, 62 гривні. І ось такий спорт, 2 в одному. Засіб для миття посуду Washing Free,
500 грам. Ось така душка, пінка для вмивання з біозолотом. Упаковка, пляшка вже йде зі щіточкою. Олія для обличчя, сироватка, 74 гривні. Маска для обличчя, очищуюча з блискітками, 29 гривень. В акції Нівея 59 гривень 75 грам і Нівея Софт 100 грам 77 гривень. Також в акції бачу крем для обличчя Душка для різного обличчя з гіалуроновою кислотою для жирної шкіри, для проблемної. Ось така з'явилась нова туалетна вода жіноча. Так, 114 гривень гель для гоління, Нівея 200 грам. Нівея бальзам після гоління 100 мл. В акції піна Арко велика 300 мл, 69 гривень. І маленька піна Арко 200 мл, 69 гривень. Так що вигідніше взяти велику. В акції фарба Елітан 29 гривень, рябіна 49. Фарба Палет. Ціну знижено на Airwick запасні балони, освіжувач повітря 119 гривень. Порошок Savex 400 грам 39 та 34 гривні. Капсули Savex 10 штук 109 гривень. А ось Оріель можна придбати за 155 гривень 10 штук. З'явились нові швабри в Аврорі, ось такі, з телескопічною ручкою йде, довга телескопічна ручка. Набір, термос та три чашки. Ціни знижені на ємності для сипучих, літр 800. В акції ложки та виделки, в упаковці йде 3 штуки, 59 гривень. Затискачі для пакетів, 4 штуки в наборі, 14 гривень. Рушник паперовий, креманки від Luminarc. Так, бачу, дивіться, з'явились нові вази, дуже цікава така форма. Вазочка 74 гривні, а оця ще цікавіша. Це дійсно ваза? Так, це дійсно ваза, дивіться, яка цікава. В акції терка з пластиковим контейнером 77 гривень. Невеличкі салатники 39 гривень. Блюдце керамічне бірюзове 39 гривень. І ось такі соусниці по 24 гривень. Так, ось такий салатник скляний з'явився в Аврорі. Це теж новинка на ніжках. Знову завезли нові підкладки під посуд.
Аврорі дуже великий вибір різноманітних картин за номерами розмальовувати. Можна обрати і великі, і маленькі, і середні, і великі. Подушки на крісло по 109 гривень. З'явились нові лампи ось такі. До речі, я скажу, що зручні. Гнеться у любу сторону, любий нахил. І на USB. 149 гривень зараз зі знижкою. Ну, а тут уже ось така класна штука, сушарка для взуття на розетку. Також чудові сумки, це новинка. Шопер Аврора Мультимаркет з довгими ручками, які можна на плече надягнути. Так, тут щось нове, мені здається, це світильник. Давайте подивимось. Нічник для дітей. Так, з'явилися ось такі нові ліхтарики на USB. Чудові підсвічники у виді гарбуза. Всередину можна поставити LED-свічку і буде світити. І зверніть увагу, надзвичайно хороша ціна на ось такі паперові картонні тарілки, 9 гривень зараз. Можна використовувати, якщо у вас немає води, не хочеться мити посуд, можна їх використовувати. В упаковці 10 штук. І зверніть зараз увагу, зараз 35% знижки на усі розвиваючі та настільні ігри. 35% знижка на ігри в Аврорі. Дуже хороша гра, набір для дітей. Розкопки динозаврів. Пінарт теж зараз з хорошою ціною. Розмалюй планету. В наборі йдуть фарби і планета. Ой, дивіться, тут велика пружинка з'явилась в Аврорі. Круто. З дитинства ще її пам'ятаю, дуже її любив. 64 гривні. Я захотів цю пружинку. Я вже забув, скільки вона. 64. Всім самого найкращого, міцного здоров'я, мирного неба і до зустрічі. А скоро з вами побачимось.